Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І на наступну інформаційну годину ми будемо говорити про те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, і як на це може реагувати держава, і які є якби запити стосовно приміщень території лаври у Православної церкви України. Ось про це все ми зараз його поговоримо. Євстратій Зоря, архієрей Православної церкви України, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків ПЦУ Православної церкви України долучається до нашого ефіру. Мої вам вітання. Вітаю вас, вітаю аудиторію. Так, ви, мабуть, бачили останні новини. Ось комісію Міністерства культури знову не пустили в Києво-Печерську лавру для проведення перевірки прийому передачі майна. Чи стало для вас, для Православної церкви України, сюрпризом те, що відбувається в Києво-Печерській лаврі? І те, як тамтешні церковники не бажають виїжджати звідти? Сюрпризом це, очевидно, не є, і більш-менш подібних речей треба було очікувати. Для мене певним сюрпризом є те, що невелика група людей, очевидно, оркестрованих митрополитом Павлом, а може перешкоджати державній інституції виконувати свої функції. А якщо завтра вони прийдуть, умовно кажучи, під Кабінет міністрів чи під Верховну Раду, і там стануть, до речі, можу нагадати, що під Верховною Радою роками стояли намети з богослужіннями Московського патріархату. І, до речі, влада Януковича навіть змушена була на це реагувати і вивозити все це неподобство з під Верховної Ради. Тому тут повинна бути вже реакція згідно закону, тому що ніяких юридичних законних прав перебувати на цій території у митрополита Павла і його однодумців немає. А вчора Кабінет міністрів видав відповідну постанову про прийняття до державної власності, повернення до державної власності всього комплексу Києво-Печерської лаври. Вчора суд, як ми знаємо, відхилив вимогу забезпечити позов до Міністерства культури і заповідника і заборонити їм приймати це майно. Тобто це просто самоуправство, причому таке показове, нагле, з розрахунком на те, що таке порушення не буде мати для них ніяких наслідків. Мені здається, що держава повинна вжити і, напевно, вживе заходів для того, щоб все-таки відповідні державні інституції могли належним чином нормально виконувати свої функції. Принаймні, вчора вже мої колеги-журналісти, які трошки постраждали від дій митрополита Павла, звернулися, наскільки я знаю, до правоохоронних органів. Він там погрожував бити журналістів палицями і навіть одну журналістку штовхнув, і там його браття, яка з ним йшла, теж виривали фотоапарати, якісь там шнури від техніки і так далі. Ось були такі інциденти. Добре, але на тлі цього всього сталося досить в експертних колах, принаймні, дуже помітна подія. Зокрема, Авраамій Лотиш, який має сан архімандрита, це вищий монаший сан у християнстві, який ще донедавна був церковником УПЦ МП, у перший день, коли УПЦ МП мала виїхати з Києво-Печерської лаври, оголосив про свій перехід до ПЦУ, до вашої церкви. І релігійні експерти, з якими я говорила, вони кажуть, що це дуже великий успіх для ПЦУ, тобто для вашої церкви. Чи погоджуєтеся ви з цим? І як так сталося, що ось ця людина, яка роками служила в УПЦ, в останній день вирішила перейти до вашої церкви? Більше того, він закликав інших ченців УПЦ МП так само брати з нього приклад і переходити до вашої церкви. Як так сталося? Як це він вийшов з вами на зв'язок? Чи це ви якось вийшли з ним на зв'язок? Справа в тому, що загальна позиція Православної Церкви України незмінна і всім відома від самого початку, від того часу, коли Об'єднавчий Собор проголосив
єднання трьох гілок українського православ'я. І сама перша промова митрополита Епіфанія на Софіївській площі після обрання була позначена якраз словами, що наші двері і наші серця відкриті для всіх. І ми закликали, закликаємо, продовжуємо і будемо закликати всіх православних України до єднання в єдиній помісній православній церкві. Те, що відбувалося протягом, зокрема, останнього року в Московському патріархаті, це є очевидне вже неподобство. Та реакція, яку керівництво цієї структури має на російську агресію, на колаборацію, в тому числі своїх власних ієрархів, священників, послідовників із ворогом і окупантом, абсолютно неадекватно. І багато духовенства і вірних, які дотепер перебували в Московському патріархаті, вони розчарувалися і продовжують розчаровуватися в цій структурі і усвідомлюють, що очевидно в тому вигляді, в якому ця релігійна інституція дотепер існувала в Україні, вона не має жодної канонічної, в тому числі духовної перспективи, поступово перетворюється власне на таку певну секту руського міра, і власне от представників от саме такого сектантського мислення і поведінки можна бачити зараз в трансляціях з-під Києво-Печерської лаври. Власне, вони демонструють те, що абсолютно не корелюється з православним розумінням духовності, чернецтва, побожного життя. І особисто отець Авраамій вже доволі давно перебував у спілкуванні з нами, і відповідним чином це не сталося, скажімо так, в останній день. В останній день було оголошено, але треба враховувати, що митрополит Павло, те, що можна бачити на екранах, те, що можна бачити публічно, можете собі уявити, яка його поведінка поза екранами, поза публічним простором. І багато ченців, зокрема і Києво-Печерської лаври, вони просто фізично побоюються розправи з його боку. Не просто там прокльонів чи погроз, а в якихось певних реальних дій. І треба мати певну і мужність, і мати певні обставини захисту для того, щоб робити такі кроки. Ми спільно міркували, коли і як краще буде це зробити. І, власне, рішення було таке, що саме коли вже завершиться дія договору з Московським патріархатом, буде зроблено таке офіційне оголошення про його рішення. І, зокрема, от я вчора з ним спілкувався, він каже, що досить багато ченців лаври також спілкуються з ним, виходять на зв'язок, розпитують його про обставини, і він відчуває підтримку свого рішення, але потрібно провести певні організаційні речі. Ну і, зокрема, власне, має бути доведена до якогось логічного довершення вся ця історія з розірванням договору з структурами Московського патріархату, які дотепер перебували на території комплексу Києво-Печерської лаври. Отець Авраамій зробив свій крок абсолютно свідомо. Це не був якийсь момент, це не був, скажімо так, не було якогось тиску чи якогось заохочення. Власне, для нього навіть те, що він був призначений митрополитом Епіфанієм виконувати обов'язки намісника, це було таке певна новина, але митрополит публічно заявив і оголошував, що для того, щоб братія могла залишитися в лаврі, вже будучи звільненою від ярма руського міра, він готовий благословити саме з числа братії людину, яка знайома з лаврським життям, знайома з ченцями, яка має досвід життя саме в Києво-Печерській лаврі і служіння в ній, щоб саме така людина далі відповідала за розвиток вже української лаври в лоні
Православної Церкви України. Адже, як ви знаєте, юридично монастир Києво-Печерська Лавра в складі Православної Церкви України був заснований Священним Синодом в травні минулого року. Дуже довго через позицію попереднього керівництва Державної служби етнополітики і свободи совісті, яка дивним чином практично була суголосна і корелювалася з позицією митрополита Павла і керівництва Московського патріархату, не було реєстрації цього монастиря, але нарешті 2 грудня він був зареєстрований. І, як ми бачимо, поступово ця створена Православною Церквою України інституція наповнюється і внутрішнім змістом. Вже відбувається богослужіння в Києво-Печерській Лаврі, вже є рух до єднання. Так, прошу. Ось дивіться, з того, що ви сказали, я зробила висновок, ну і ви самі сказали, що ось цей Авраамій, він архімандрит, він давно тримав зв'язок із церквою ПЦУ, з Православною Церквою України, але очевидно про його зв'язки з вашою церквою, мабуть, не знали в УПЦМП, інакше б його відлучили від церкви раніше, тому що коли стало відомо про те, що він перейшов до ПЦУ, його тут же назвали розкольником в УПЦМП і також вчора митрополит Павло назвав його Іудою. Мабуть, ви все-таки вели якусь таємне спілкування і таємний був зв'язок з вашим. Ну, цілком очевидно, тому що звичайна практика Московського патріархату проклинати, відлучати всіх, хто скидає з себе це московське ярмо. Але щоб не було приводу чи уявлення про те, що людина, яка якимось чином за свої особисті якісь дії була відкинена московським патріархатом і тільки після цього вирішила єднатися з Православною Церквою України, власне, ми хотіли, щоб не було цієї перешкоди, щоб не було зайвого тиску на отця Авраамія, його і так, на жаль, зараз вистачає, тому що він отримує, зокрема, від митрополита Павла повідомлення з прокльонами, погрозами і так далі. І тому, власне, не оголошувалося про його наміри і кроки публічно, так само, як ми не оголошуємо про ті дії, які ми робимо і будемо робити для того, щоб утвердити українську Лавру. Але ми їх робимо і ми їх будемо робити, щоб спокійно, мирно, в законний спосіб, але молитва, богослужіння, чернече життя вже в лоні Православної Церкви України в цій святині продовжилося. Ось і що ми маємо, та пояснити також людям, які, можливо, не дуже дотичні, не глибоко дотичні до релігії. Є митрополит Павло, представник УПЦМП, який вважає себе намісником Лаври, і його братія, яка там йому підпорядковується, йому вірить, вважає його намісником Лаври. І є отець Авраамій, який нещодавно перейшов від УПЦ до ПЦУ. Епіфаній призначив теж його намісником Лаври, тому що, як ви щойно сказали, теж є зареєстрована юридична особа на території Лаври від ПЦУ. Виходить, що зараз, ну, такі два намісники Лаври існують. Ну, власне, як, наприклад, є в Україні президент, а є Віктор Янукович, якого Росія вважає легітимним президентом, який сам себе вважає президентом. Я думаю, усіх здорових людей не виникає питання, хто є справді керівником нашої держави. Хороша у вас така аналогія. Я думаю, людям, які не дотичні до релігії, так має бути зрозуміло. Ну, ми будемо стежити, що відбувається на території Лаври. Я також знаю, що приблизно влітку минулого року митрополит Епіфаній звертався до уряду і попросив уряд надати приміщення для проживання братії, для здійснення богослужінь на території Лаври. І тоді мені відомо, що Мінкульт, зокрема, і на запит наших журналістів відповів, що немає приміщень. Немає
немає куди заселяти братію ПЦУ. Скажіть, будь ласка, чи після того, як, я не знаю, в який спосіб, якщо все-таки духовенство, церковники, якась їхня частина у ПЦМП покине територію Лавру, чи сподівається ПЦУ зайняти ці приміщення і цю територію? Власне, тут не йдеться мова про те, щоб щось зайняти. Наше бажання зберегти якомога в більшій сукупності тих ченців, те братство лавське, які готові відкинути московське ярмо, але продовжити своє чернече життя і служіння вже в лоні канонічно визнаної, утвердженої автокефальної православної церкви України. І тому, якщо вони зараз проживають в певних приміщеннях, то ми будемо просити і далі, щоб держава ці приміщення якимось чином вже закріпила за ними. В будь-якому разі рішення з одного боку залежить від держави, але ми вважаємо, що і загальна ситуація, і моральне право, і історична справедливість вимагають того, щоб богослужіння, молитва і чернече життя на території Лаври продовжилися. І для цього потрібні приміщення храмові, приміщення для проживання, для монастирської діяльності і, відповідно, такі звернення. Ось нещодавно було засідання синоду, який знову ж таки підтвердив, що Православна Церква України просить українську державу такі приміщення надати. І митрополит Епіфаній звертався з відповідними листами до української влади. І ми сподіваємося, що таке рішення буде прийняте, воно буде задоволене. І отець Авраамій і ті з братів, хто доєднаються і будуть доєднуватися до Православної Церкви України, матимуть можливість для постійного проживання і молитви на території Лаври. Ось ще один є момент в цій всій історії, про який багато хто забуває, не бере до уваги і не коментують його, принаймні, посадовці. Там же на території Лаври є духовна семінарія і духовна академія, де вчаться люди на священників. Фактично це підлітки, це молоді люди. Вони там теж проживають і, наскільки я розумію, викладають у них якраз церковники УПЦ МП. Це там цілі гуртожитки збудовані, навчальні класи. Як ви вважаєте, яка ваша пропозиція? Що робити з ними? Вони теж мають їхати, якщо вони хочуть і далі навчатися в навчальному закладі УПЦ МП? Чи вони можуть там проживати і продовжувати своє навчання? Чи є у вас якісь роздуми щодо цього? Від нас це питання ніяким чином не залежить, тому що рішення про розірвання договорів є щодо всього комплексу Києво-Печерської лаври. Там не тільки, якщо брати юридичну сторону, то там знаходиться і монастир Московського патріархату, і митрополія Московського патріархату, і духовний навчальний заклад, і синодальні управління, відділи і так далі. Тобто там досить багато різноманітних структур. І розірвання договору тягне за себе, за собою вивільнення всієї території. Ось, наскільки мені відомо, духовний навчальний заклад Московського патріархату взагалі покинутий своїм же керівництвом, власне, на призволяще. Студентам дали вказівку, що буде навчання продовжуватися заочно, ніяких приміщень для того, щоб перемістити, власне, навчальний процес так і не було запропоновано, хоча там обіцяли якийсь чи то пансіонат, чи то ще щось подібне надати. І тому все залежить, буде залежати від того, наскільки, власне, керівництво Московського патріархату в Україні взагалі зацікавлене в існуванні свого духовного навчального закладу. Але вся ця ситуація і з монастирем, і з духовним навчальним закладом, і з іншими структурами, які є на території Лаври, які зобов'язані її полишити, бо завершився термін дії договору, особисто для мене поставить питання. Їм усім більш милий зв'язок з Москвою, ніж, власне, та лавра, над якою вони зараз так показово плачуть
в мережі, в медіа і кажуть, що ось їм так шкода, що їх звідси виселяють і так далі. Головна причина, моральна причина, бо юридичні причини це держава сформулювала і це інше питання, але моральна причина, чому суспільство має такий запит і чому держава робить те, що вона робить. Це те, що ці структури далі залишаються в юрисдикційному підпорядкуванні Москві. Але тут є на десятому році війни, на другому році повномасштабної агресії, після всього, що відбулося, вони готові вийти з лаври, вивести своє майно і йти десь, але не хочуть розривати свого зв'язку з Москвою. Оце є велика моральна дилема. Можна я тут спитаю, а точніше, там я не їхній адвокат, я зараз не говорю про вище керівництво цієї церкви, але якщо ми говоримо про нижче, священників, які займають більше нижчі пости, то в них же ж завжди є аргументи, що вони не хочуть бути частиною неканонічної церкви. Вони завжди дають той аргумент, що ПЦУ визнали лише 4 помісні православні церкви. Нема питань. Як і світське законодавство, церковне законодавство, канони не існують поза інтерпретацією. Це очевидний факт, це, скажімо так, загальнофілософська аксіома, що всякий текст існує в інтерпретації. Канони теж існують через інтерпретацію, через вживання. В православному світі ми бачимо дві головні лінії інтерпретації і вживання канонів, які можна, якщо коротко сформулювати, то це та, яка очолюється позицією Вселенського патріархату, і та, яка очолюється Московським патріархатом. Тобто у духовенства, у вірних, які перебувають дотепер в Московському патріархаті, є вибір, які інтерпретації канонів слідувати. Не йдеться про те, що вони мають вибрати між виконанням канонів і їхнім порушенням, а йдеться про те, яку трактовку, яку позицію щодо канонічного права вони приймають і за якою вони йдуть. Московську чи Вселенського патріархату. То, вибачте, це вже вибір їхній, що вони й далі йдуть за Москвою. Це не вимога канонів іти за Москвою. Це їхній вибір слухати далі Москву після всього того, що вона зробила і продовжує робити. І вони це мають усвідомлювати, що вони йдуть не за каноніями, не за канонічним правом. Бо розділення церковне сталося в Україні. Чому? Чому вони кажуть, що Православна Церква України не канонічна? Через рішення, які були виголошені і прийняті в Москві. Якщо вони кажуть, що вони вірні Україні, вони українські громадяни, вони з чистою совістю приймають український суверенітет, державність і все інше. В Росії вважається офіційно вже, що українського народу не існує, української ідентичності не існує, держави в Україні немає, де влади немає, тут є хунта нацистів, які прийшли до влади шляхом перевороту, що частина України вже окупована, а решту треба окупувати, чи, як вони кажуть, звільнити ці території. Від кого звільнити? Від українців? То вони з чистою совістю вважають, що вони є лояльні патріотичні громадяни України і в цей же час приймають московську позицію в церковному питанні. Мені здається, що це нагадує роздвоєння особистості, а це є душевне захворювання. Я вам дякую дуже за розмову. Ми, безумовно, будемо стежити за подіями в Лаврі і довкола Лаври. Євстратій Зоря, архієрей Православної Церкви України, архієпископ Чернігівський і Ніжинський, речник Священного Синоду і заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків ПЦУ, був на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.